Сьогодні мало хто повірить, що колись у Києві виготовлялись комп'ютери. Виробництво знаходилось в непримітному заводі на околиці Києва, який зветься «Електронмаш». На сьогодні завод вже не діє, але став кладезем артефактів недавнього минулого Києва. На щастя, мені вдалося відвідати вже зруйновані корпуси «Електронмашу» та ще вцілілі і зняти для вас багато цікавих артефактів, а також відсканувати знайдені там плівки та фотографії. Історія «Електронмашу» є досить заплутаною для мене. Одні кажуть одне, інші – інше. В інтернеті взагалі краще нічого не дивитися, там інформація абсолютно різноманітна. Але дякую працівникам Музею історії розвитку IT в Україні, які допомогли з всім цим розібратись та дізнатися багато нового і показати вам дещо. Посилання на музей у описі до відео. Почалась історія «Електронмашу» у 1960 році на Київському заводі радіоприлад, також відомому як організація ПС-62. У ті часи якраз відбувся бум виробництва обчислювальної техніки, і це потребувало окремих виробничих потужностей більших масштабів. 1 січня 1965 року на базі окремих підрозділів заводу «Радіоприлад» було створено Київський завод керуючих та обчислювальних машин. Першими серійними цифровими машинами на цьому заводі була керувальна машина широкого призначення «Дніпро» та електронна машина для розрахунку матеріалів для виробництва «ЄМРТ». ЄМРТ на той час була єдиною у світі машиною подібного типу. Внимание! Ми становимося свідетелями першої на континенті плавки сталі, який буде руководити комп'ютер. А «Дніпро» була першою напівпровідниковою керуючою машиною, яка випускалась серійно в Радянському Союзі. Її розробили під керівництвом Глушкова Віктора Михайловича та Малиновського Бориса Миколайовича, який був головним конструктором. «Дніпро» використовувався в інститутах, на виробництвах, шахтах та навіть в центрах управління космічними польотами. Ось на цьому фото якраз на монітори виводиться інформація з датчиків, яку обробляв комплекс із двох комп'ютерів «Дніпро». А це – модуль пам'яті для Дніпра. В основі цієї пам'яті – феритові кільця. Одне кільце здатне зберігати біт інформації методом намагнічування у певному напрямі. На даній платі – 429 байт, майже пів кілобайта. Такі плати збирались вручну, а потім складались в блоки, а блоки – в шафи. Таким чином Дніпро можна було прокачувати, приєднуючи додаткові шафи з пам'яттю. У 1966 році електронмашівська електронно-обчислювальна машина «Мир-1» експонувалася на виставковому центрі у Києві. І там, на міжнародній виставці «Інтерорхтехніка-66», отримала високу оцінку та була закуплена фірмою IBM. І наші роботи, по-видимому, зв'язані з системою малих машин, машин серії «Мир». Ці машини були задумані з дуже далекою ціллю. Це як ряд практичних шагів у направленні реального створення електронного мозку. Комп'ютери «Мир» 1, 2 та 3 призначалися для автоматизації інженерних розрахунків і використовувалися у конструкторських бюро, науково-дослідних інститутах та проєктних організаціях. У 1972 році завод був перетворений на науково-виробниче об'єднання «Електронмаш», ставши в короткий термін лідером у Радянському Союзі з виробництва засобів обчислювальної та керуючої техніки, а також освоїв масовий випуск дискет. На «Електронмаші» розробили автоматизовані робочі місця для проєктування з назвою ARM-2 та систему контролю цифрових і аналогових блоків елементів «Кодіак». Особливістю всіх цих систем було те, що в них природно сполучалися автоматичні й інтерактивні методи проєктування. Ці системи знайшли широке використання на заводі, а також тиражувалися для інших підприємств, згадує вчений кібернетик, головний конструктор «Електронмашу» Станіслав Сергійович Забара. ARM-201 був нагороджений золотою медаллю Лейпцизької виставки. Також на «Електронмаші» працювали над проєктом «Вихор» – системою автоматизації випробування маршових двигунів космічних апаратів для польоту на Місяць. Ця система за 300 секунд мала обробити величезний об'єм інформації з багатьох датчиків, встановлених на двигуні. Ядром системи була модернізована електронно-обчислювальна машина «Дніпро».
1978 року завершено розробку і розпочато випуск моделей міжнародної системи малих електронно-обчислювальних машин SM-EOM – сімейство малих електронно-обчислювальних машин. Ці електронно-обчислювальні машини були новим кроком у розвитку цифрових технологій та отримали державну премію. Під час роботи над відео я знайшов інформацію про проєкт Віктора Глушкова. Це той самий вчений, який заснував Інститут кібернетики Академії наук УРСР. Коротше, Україна в смартфоні – не нова ідея. Віктор Глушков розробив систему керування економікою країни. Цифрові документи, безготівкові розрахунки – все це могло вже тоді стати реальністю. А «Електронмаш» міг би виготовляти техніку для такої масштабної цифровізації. Але радянській владі ідея не сподобалася. У точній системі розрахунків масована корупція викрилась би миттєво. Бумажна стихія обладає такою способністю рождати справки ради справи. Просто. І от практика сьогоднішнього дня показує, що до 90% всієї інформації, яка в бумажних справках зберігається, ніким не використовується, ніким не читається. Появилися електронні вичислительні машини, які в мільйони раз швидше, ніж чоловік перерабатує інформацію. К сожалению, однако, появление этих машин очень часто не затрагивает до сих пор всего процесса бумажной технологии. Поэтому будущее управления связано с переходом на безбумажную информацию. Если у каждого гражданина, работающего на предприятии или получающего пенсию, законные социалистические деньги, будет счет, на который переводятся эти деньги, то можно осуществить продажу дефицитных товаров по безналичному расчету. Тогда у различного рода спекулянтов, которые не получают деньги по перечислению от организации, получают их непосредственно у населения, отпадет возможность использовать эти деньги для накопления. Під час аварії на ЧАЕС працівники «Електронмашу» виготовляли плати для дистанційного керування тракторами, які використовувались при ліквідації Чорнобильської катастрофи. У 1988 році на «Електронмаші» завершилося проєктування та розпочався випуск першого персонального комп'ютера «Пошук-1» – клона IBM PC XT. Show you how simple it is to get started and how IBM's easy to follow instructions and library of business and management software can help you solve your problems and give you a tool for modern times. Your own IBM personal computer. Try it at a store near you. Мне из ВЦ Академии наук привезли домой на месяц поиграться первый самый IBM компьютер, IBM PC. У него было 64 килобайта памяти, что по тем временам казалось очень серьезно. Память у нас тогда была всего 1 килобит. И когда мой сын посмотрел и поиграл там в лягушечек, еще какие-то пару игр было, он сказал, ты что, ты не можешь такое сделать? А поскольку не все можно было добыть, то пришлось поступать окольным путем. И вот эмулировать пресловутый графический контроллер Motorola с помощью программных средств и аппаратуры. У меня был интерес к тому, чтобы заниматься компьютеростроением, то «Электронмаш» поддержал это дело. Был организован под это дело научно-исследовательский комплекс «Поиск». Отсюда и название компьютеру, соответственно, «Поиск». Також в ті часи розпочалось виробництво ПК «Нивка». Назва комп'ютера походить від маловідомої київської річки, на березі якої розташований «Електронмаш». Зараз річка Нивка частково захована у підземні колектори. У 1990-х роках «Електронмаш» не витримав світової конкуренції і вже виготовляв менш новітню техніку. Це були касові апарати та різноманітна силова електроніка для громадського транспорту. Якщо простежити за історією сайту «Електронмаш» до 2019 року, можна помітити, що тут розширилось виробництво, як-от медична апаратура, системи управління вітрогенераторами та сімейство інтелектуальних паралельних комп'ютерів «Інпарком». Система «Інпарком» могла використовуватись для наукових досліджень та проєктувань. В цілому «Електронмаш» міг існувати та розвиватись далі, поки не трапилось рейдерське захоплення 2018 року з побиттям працівників заводу тітушками. І 12 листопада 2021 року київські приміщення заводу «Електронмаш» були продані на аукціоні за 970 мільйонів гривень та 1 копійку. Також нещодавно знайшов новину, що 2 лютого 2022 року ці приміщення викупив забудовник. Коли я останнього разу лазив у приміщення заводу, вони були в дуже жахливому стані,
все було обгорівше, і там стояла на диво новенька сигналізація, яка постійно спрацьовувала. І потім я з'ясував, що на заводі працює ще 130 осіб. Це під кінець 2021 року. Я не знаю, де вони там працювали, тому що там було все вигорівше, але новеньку сигналізацію хтось ставив. Пробуємо обійти датчик руху зараз. А, все, не вийшло. Електронмаш залишив по собі значний слід серед поціновувачів декоративного мистецтва. На щастя, мені вдалося побувати в адмінкорпусі, будинку культури та їдальні заводу незадовго до їх руйнації. В цих будівлях вандали часто влаштовували пожежі, і, на жаль, багато цікавого було вже втрачено. Коли я шукав хід до покинутої їдальні, до мене підійшла група школярів і запропонувала мене провести туди. Після чого підписались на мій канал. Якщо ви дивитесь це відео, відпишіть у коменти. На жаль, більшість елементу декору в їдальні була вже знищена. Але влітку 2021-го ще дещо залишилось. Їдальня мала два поверхи, перший був оздоблений деревом, на другому поверсі залишилось вціліле мозаїчне пано художниці-монументалістки Олени Гнєдаш, учениці Тетяни Яблонської, і зала з фонтаном та оригінальними люстрами. Люстри, до речі, не світились. Замість них працювало закарнізне освітлення на блакитній стелі. Також тут були перегородки з вітражами. Припускаю, що це фото зняте наприкінці 80-х, бо вже видно вибиті шматки скла. Також на сходах були залишки барельєфів. Так вони виглядали в 80-х. Тут навіть залишились таблички з позиціями в меню. Їдальня була з'єднана із адміністративним корпусом, тож далі я пішов в нього. Приміщення адмінкорпусу були в жахливому стані. Перші два поверхи просто згоріли. До речі, якщо ви влаштовували підпал на електронмаші, пишіть у коменти. Моїм глядачам буде, що вам відповісти. У деяких кабінетах адмінкорпусу просто жили безхатченки, в деяких кабінетах проводили кінопокази, і так з часом інтер'єр адмінкорпусу почав потроху перетворюватись на смітник. Але якщо це відкинути, там можна було зависати годинами. Серед тисячі кабінетів з різною технічною документацією, книгами, фотографіями та просто речами із побуту 80-х. По суті, це були законсервовані 80-ті роки в одній будівлі. Також на першому поверсі зберіглись два барельєфи. Один із них був схожий на фонтан, і якщо там була вода, можливо, хто знає, напишіть у коменти. Далі із адмінкорпусу я пройшов до будинку культури, який на сьогодні вже зруйнований. На вході до будинку культури є два вітражі 80-х років авторства Олени Гнєдаш під назвами «Мрія» та «Політ». За ці вітражі, до їх руйнування, боролись громадські активісти. На щастя, вітражі встиг багато хто сфотографувати, і сподіваюсь, по цим фотографіям вітраж можна буде зібрати знову. Також тут була абстрактна фреска, барельєф зі знаками зодіаку та закуток із різнокольоровим склом, що нагадує мені доріжки на електричних платах. Актова зала будинку культури була в аварійному стані із обваленою стелею. За залою була кінопроекторна, в якій зберігалась плівка. На жаль, цю плівку розмотали та просто порозкидували по приміщенню. Мені тоді вдалося взяти з собою декілька вцілілих кадрів та відсканувати їх. Ви могли бачити їх впродовж цього відео. На ось цьому кадрі можна розгледіти 1990 рік. Отже, друзі, в Україні залишилось ще чимало таких об'єктів, і сподіваюсь, ми не будемо байдужими до них. До речі, у описі до відео є посилання на петицію за збереження мозаїки та барельєфів у їдальні Електронмашу. Тож, ви знаєте, що робити. Дякую за перегляд, бережіть себе та Україну. До зустрічі!